Чи підтримуєте ви ось таку міру, як карантин вихідного дня, і в принципі, як ставитись до введення, можливо, там ще більш серйозних обмежень? Я підтримую будь-які міри, спрямовані на те, щоб зупинити епідемію, щоб захистити життя і здоров'я людей. Все, що необхідно для цього робити, має бути зроблено. Ніякого популізму, ніякого загравання, ніякого намагання комусь сподобатися, тому що на кладбищі нікому подобатися вже не треба буде. Там не цікавить ні заклади харчування, нічого. Там нічого вже не треба. Зайдіть в лікарні. У нас 90% заповнені лікарні. Маса людей живуть так, наче немає нічого. А потім, коли потрапляють в лікарню, скаржаться, що їм ніхто не допомагає. Самі собі поможіть. Самі про себе мали подбати. Тому треба зробити все жорстко. Подивіться Китай, він уже подолав коронавірус. Китайська економіка росте. Китай, з якого пішов коронавірус, вони вже забули, що це таке. Тому що там жорстко все зупинили, ліквідували, знешкодили, протестували і так далі, і так далі. А наша імпотентна влада ні на що не здатна. Вони не можуть навіть карантин організувати. Коли по 200 людей було на добу, вони всю країну закрили на локдаун. Сьогодні десятки тисяч за добу, вони нічого зробити не можуть. Вони виправдовуються і вони розказують, що ми щось хочемо, але не можемо. Тому що вони не здатні організовувати все, всі ці процеси. Треба робити дуже чітко, дуже відповідально, серйозно, дисципліновано і в пріоритеті, в прерогативі життя людини, здоров'я людини. Все, ви влада, вам дали владу, беріть, робіть. Що ви сюсюкаєте, мусюкаєте, що ви створюєте імітацію? Ви робите ці локдауни, дайте компенсацію малому, середньому бізнесу, дайте підтримку, а ви що їм даєте взамін? Касові апарати і нові податки. Коли увесь світ, коли да, і Британія, і Європа йдуть на локдауни, Австрія, Німеччина, Чехія, всі інші країни, але при цьому у них масштабні програми підтримки малого і середнього бізнесу. А вони мільярди непонятно куди діли, ще розслідувати треба, що вони поробили з цими грошима народними. І кажуть, ви сидіть всі на карантині, як людям свої сім'ї годувати? За рахунок чого їм жити? Як їм за комуналку заплатити? Як їм кусок хліба купити? В усьому світі дали відповіді на ці питання. Це бюджетна підтримка малого і середнього бізнесу. У нас цього немає.